У Євросоюзі знову шпигунський скандал. Тепер на гарячому кремлівських нишпорок спіймали в Австрії. Там агент ФСБ працював у державному апараті. Про мережу російських лазутників у Європі. Цю тему продовжить далі Анна Грішина. В Австрії гучний скандал. Шпигунський. Виявилось, що там співробітник однієї з державних інституцій роками працював на російське ФСБ. Прокуратура у березні заарештувала екс-офіцера Австрійської служби захисту Конституції Егісто Ото. Підозрюють, він разом із поплічниками створив у відомстві шпигунський осередок. Стежив за журналістами, політиками та високопосадовцями Міністерства внутрішніх справ. Зливав ФСБ інформацію з їхніх мобільних. Подробиці про нишпорок у держустанові просочилися у пресу. Тоді Мін'юст Австрії взявся посилювати законодавство, щоб у майбутньому уникнути таких скандалів. Російські шпигунські мережі загрожують нашій країні, проникаючи в політичні партії чи об'єднання. Ми маємо серйозні звинувачення. З одного боку, ці обвинувачення має пояснити суд. З іншого, який вплив вони мають на безпеку Австрії? Карл Негамер, канцлер Австрії. Тоді ж країна оголосила персонами нон-грата двох російських дипломатів, яких запідозрили у шпигунстві. Відень цікавий Кремлю тим, що там розташовані штаб-квартири ООН, ОБСЄ та ОПЕК. Кишить агентами Швейцарія. Федеральна розвідка нарахувала там понад 80 осіб, здебільшого у Женеві та Берні. Усі власники дип-паспортів. 2018-го себе розкрили, коли крали дані щодо отруєння Скрипалів – у радіологічній та біохімічній лабораторії у Шпіці. Не тільки дипломати працюють у Європі на російську розвідку. ГРУ вербує митців, журналістів, спортсменів, тобто здебільшого публічних людей. Гучно прогриміла справа іспанського журналіста Пабло Гонсалеса. Із 2016-го він шпигував за донькою вбитого російського опозиціонера Бориса Немцова Жанною. Збирав інформацію про українських та американських журналістів. Гонсалес має громадянство Росії та Іспанії. Працював воєнкором, висвітлював 2016-го події у анексованому Криму та Донбасі. Напередодні повномасштабного вторгнення СБУ видворила репортера з України. Він осів у Польщі, де його у лютому 2022-го і затримали спецслужби. Під прикриттям своєї професії вів розвідувальну діяльність у Польщі, в околицях Ряшева, де ми маємо логістику західної військової допомоги для України. У Пабло мати була іспанкою, а батько – росіянином. І ці стосунки відсилають нас до часів громадянської війни в Іспанії, куди Радянський Союз також надсилав бригади на підтримку комуністів. Попри такі проколи, Російська Федерація і далі нахабно шпигує за усім світом. Попри такі проколи, РФ і далі нахабно шпигує за усім світом. Це фото російських посольств у Кишиневі, Брюсселі, а це у Загребі. На дахах відомств без маскування встановлені десятки сателітів. Так само виглядають консульства і амбасади у 9 європейських столицях. Найбільша кількість встановлена на дахах дипбудинків РФ у Варшаві. Журналісти-розслідувачі із Бельгії та Польщі звернулися до місцевих спецслужб. І ті розгледіли там антени Касенгрена та решітки Ягіуда. Вони працюють як радіолокаційні станції, пояснюють фахівці. Можуть встановлювати місце знаходження військових та урядових, кораблів і літаків. А із Варшави відстежувати поставки і рух вантажів із західною зброєю до України. Наші колеги з інших країн відзначають, що кілька років тому на будинках росіян було одне обладнання, а із початком повномасштабної війни в Україні воно змінилося і воно працює. Через кремлівських нишпорок. Австрія у вівторок збирає Раду національної безпеки. Справа непроста. Заарештувати російських шпигунів не можуть, Віденська конвенція не дозволяє, можуть лише відправити до Москви. І розмірковувати, як запобігти їхній діяльності на Заході. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна». Марафон «Єдині новини».